Чоловік, далі стоїть. Це король звірів. А як ви знаєте, лев – це є король звірів, також це є символ нашого міста, правда? Але лев тут у нас незвичайний. Лев тут у нас, бачите, крокуючий. Тобто це означає, що наше місто постійно йде вперед, наше місто постійно розвивається. Лев у нас собою закриває таку браму. Це означає, що наше місто має магдебурзьке право, тобто право на місцеве самоврядування. Лев стоїть під такими трьома символічними мурованими вежами. Мур вказує на те, що наше місто має оборонні споруди, тобто мури, а три вежі – це три пагорби, на яких засноване було наше місто. І сьогодні на високу гору ви підете на високий замок, правда? І також бачите хрестик. Хрестики в нас кажуть, що наше місто є християнським містом. І напис «Для бургенців Сівітатіс» – це є громадянин міста Львова. Тобто наш мер був завжди громадянином нашого з вами міста. І тепер...